Пісня шістнадцята, Патроклянка. Отак вони бились за судно весельне. Тим часом Патрокло став перед Ахіллом і проливав сльози, мов та як риниця, що скали крутою чорну воду лиє, і глянув Ахілло, і жаль йому стало, і він став питати бистрими словами що плачеш, патрокле, як дівча малеє, що з матір'ю йдуче проситься на руки, і ловить за поли, і здержує матір. І держиться з плачем, щоб його підняти. Так і ти, патрокле, сльози проливаєш. А може, що скажеш мені Мірмідонам? Може, яку звістку маєш ти із Хевти? Та кажуть, що живий меніт Акторенко, жив у Мірмідонах Пілій Еяченко, а жаль було тяжко, щоб старі померли. Чи, може, ти ж похирних аргеях, що так погибають за свою неправду? Кажи і не тайся, щоб відали разом. Патрокло, зітхнувши, до його й промовив Ахіла Пільєнку, ахею храбріший, не суди, ахеям тяжке лихо сталося. Всі, що лучі були, лежать коло суден, вражені стрілами, ратищами збиті. Вражено Тед'єнка, славного Девмида, збито Одиссея і Агамемнона, вражено стрілою в стегно Аврепіла. Знахурі працюють, і рани їх лічать. Один ти, Ахілле, сидиш невмолимий, Та щоб мені гніву такого й не знати. Хто ж недобрий буде до тебе вдаватись, Коли ти Аргеїв рятувать не хочеш? Не пілій твій, батько, і хетта не мати, Тебе синє море знати породило, та скали крутії. Ти серця не маєш, коли ж Божа воля тебе зупиняє. І мати сказала щонебудь от дія Пусти мене тільки та дай мір мідонів. Може, і я стану світлом для Данаїв. Дай і свою зброю, так, може, трояни скажуть, що ти вийшов, та й бійку покинуть. Тим часом спочинуть зморені ахеї, бо ніколи було в бою спочивати. Ударимо свіжі і зморених живо, поженем до міста од наших намітів. Просив нерозумний, бо того не відав, що просив він смерті лихої на себе. Аж мовив, зітхнувши скорохід Ахілло. Та що ж бо ти кажеш, патрокле мій любий? Я божої волі не чув ніякої. Нічого дия й мати не казала, Но гнів забирає із серця, і душу, як рівного рівний ограбити хоче, у голову взявши, що він поважніший. І ще моє серце нудить по тих болях. Дівчину для мене вибрали Ахеї. Її заслужив я, місто звоювавши. І її од мене одняв Атрієнко, як ніби я в нього приблудник безславний. Не забудьмо, модавні, злитися так довго якось не пристало, но раз я промовив, що поти я гніву того не забуду, поки к моїм суднам не дійде тривога. А ти, коли хочеш, бери мою зброю і веди до бою храбрих мірмідонів, трояни, мов хмара, судна обложили, аргеїш приперті до самого моря. І, мало вже мають землі під собою. Вся заїдна Троя на них підійнялась, бо шолома мого ясного не бачать. Вони провежливо трупом завалили, якби Атрієнко чинив мені правду. Тепер вони військо навкруги обняли. Братища Дед'єнка, славного Девмида, в руках не трясеться на поміч Данаям, не чути і крику злого Атрієнка. Одно тільки й чути, як загубний Ектор на Троян гукає. І вони все поле криком потрясають, а хеїв збивають. Кінця ж ти, патрокле, та порятуй судна, щоб вони нам суден вогнем не спалили та в нас не одняли малого од'їзду. Ну й того послухай, що я тобі скажу, щоб і мені мати велику славу, і честь у Данаїв, щоб мені і діву красною вернули, і дари прислали. Як визволиш судна, зараз і вертайся. Нехай і муж Ірин дає тобі славу. Ти не йде без мене троян добивати, бо ти іще гірше мене обеславиш. І, хоч радий будеш бійкою, війною, ти до Іліону не жене троянів, щоб хтось із Олімпських не став проти тебе. Найбільше їх любить Аполлон мисливий. Зараз і вертайся, як визволиш судна, а їх залиши там битися на полі. Даруй же нам дію, паладой, полоне, щоб ніхто з троянів і ніхто з Аргеїв. Живим не зостався, тільки ми остались, щоб ми і розбили величною трою. Вони розмовляли, а там, коло суден, і аянт не встояв, Стріли засипали, і дій і трояни його побивали. Страшно його шолом гримів над висками, вдарений стрілами, Стріли без устанку по шоломі били, Плече його ліве тяжко істомилось, двигаючи щитом. А все ж його збити не могли стрілами. І тяжко він дихав, і під з його тіла великий котився ніяк і спочити. Всюди наступала біда за бідою. От тепер скажіте, олімпські співи, як полум'я впало на судна Ахейські? Ектор, підступивши мечем прездоровим, край самої клюги по ратищу вдарив і отсік доразу. А Янтеламонів дарма стрепанув їм. Клюга його мідна далеко упала, брязнула об землю. А Янт догадався, що то Боже діло, що дій його вдачу нінащо ізводить, а хоче троянам замогу подати. І став отступати, і в годині в судно вогні полетіли, полум'я піднялось, судно запалало. Ахілло постегна вдарився руками, і патроклу мовив Поспішай, патрокле, їзнику хоробрий. Бачу, вже на суднах вогні запалали. Як не буде суден, не буде й отпливу. Одягайся ж живо, а я військо скличу. І чорною міддю став він одягатися. Спершу взяв на ноги виступці хороші і закріпив добре срібними пряжками, а по броню надягнув на груди в зірну і зірчасту бистрого Яченка, кинув через плечі висріблену шаблю і щит поверх неї високий, великий. На голову буйну взяв шолом хвостатий, грабінь його страшно над ним розвівався, і ратища вибрав, щоб по руках були. Не брав лиш одного ратища Яченка, кріпкого, тяжкого, бо його з ахеїв ніхто крім Ахілла не здужав піднятий. То Ясень Пілійський, Хірон його спіли вирубав для батька ворогам на гибель. Запрягати коней, звелів автомеду, що після Ахіла в нього був найлучший. І найпевніший видержувать бійку, і автомат живо запріг пару коней Ксанхта і Валія, що вітром літали. Їх вітру родила Арпія Подарка, пасучися в полі близько океану. На пристяж узяв він славного Підаса, що його Ахілло добув з Етевону і що був подібний до коней безсмертних. І храбрий Ахілло ходив по намітах, строїв Мірмідонів. Мов вовки заїдні, що у них на серці села незборима, і вони заїли на горах оленя, і усіх пащеки, замащені кров'ю, вони цілим стадом ідуть до криниці, і мутною воду хлепчуть язиками, і кров'ю ригають, і серце у грудях небоязно б'ється, і черева повні. То так мірмідонські князі й отамани стали кругом друга бистрого Яченка, а посередині сам Ахіло Ярий Посиляв і кінне, і пішає військо. П'ять десятків було суден скороходних, що привів у трою хоробрий Ахілло, і в кожному судні п'ять десятків війська, і п'ять отаманів на кожному судні, ахілло поставив, а сам був найстаршим. Первим рядом рядив мене схтій парістий, син сперха, потоку, що витік од дія, його піліївна, славна Полідора. Сперху породила з богом, обійнявшись, а звався він сином вора Перверенка, що взяв Полідору за багате віно. Другим рядом рядив Евдор, син дівочий, його хвілантівна, славна поліміла, породила в танцях. Її забій Агрів полюбив, узрівши, як вона гуляла, в танцях Артемиди, що з золотим луком. Зайшов до Терему і переспав з нею. І вона родила славного Евдора. Охочого тяжко догонуй й до бою, но тільки і ліхта дала йому силу на світ Божий вийти, побачити сонце. Зараз Акторенко, ехеклій хоробрий, взяв її до себе за багате віно. Його Хвіланд сивий, до пуття доводив і любив притьменне, як рідного сина. Третім рядом рядив Пісандр Мемаленко, за всіх мірмідонів вратищі сильніший, тільки окрім друга, славного Пільєнка. А четвертим рядом старий хвінік рядив, п'ятим Лаворвенко, славний Алкімідон, а над ними всіми володав Ахілло. Він і військо строїв, і сильно їм мовив. Тепер, мірмідони, того не забудьте. Як ви на троянів з кораблів грозились, тогді з вас кожний говорив на мене, що пільянка мати жовчу годувала, що він дарма держить військо коло суден, що лучше додому суднами вернуться. Коли йому в серце злість така запала, так ви говорили, тепер прийшло врем'я, і те перед вами чого ви бажали? Хто чується в силі, вдарте на троянів. І душа, і сила в кожному піднялась, і кинулось військо, вчувши отамана. Як стіну край дому із скріпкого камню, чоловік збудує, щоб не віяв вітер, так шоломи стали та круглії щити. Щит дощету щільно, шолом до шолома. Шоломи стулялись круглими боками, так стояли густо один край другого. І храбрий Патрокло з другом автомедом стали попереду, жадаючи битись перед мірмідонів. Тим часом Ахілло пішов до наміту і одімкнув скриню пишну та хорошу, що її хеттида, на насудно поклала і в ню наложила сорочок жупанів і килимів різних. Там була і чарка, що ніхто в Ахілла не пив вина з неї. І з Богів нікому з неї не зливалось, окрім дія батька. Взяв він тю чарку, сіркою очистив, потому водою текучою вимив, умив собі руки, налив вина повну, і став він молитись і вино зливати. дивлячись на небо. І дій почав слухать Дію мій Додонський, дію мій пеласький, що живеш в Додоні, де сели пророки і ніг не умивають, і сплять без постелі. Коли ти одної молитви послухав і мене вповажив і скарав Данаїв, так і тепер дію вчини мою волю. Сам я остаюся в стану, коло суден, а шлю друга свого з військом Мірмідонським. Дай же йому слави, дію, Усевидний. Усміль його серце, нехай Ектор знає, чи вміє слуга наш і сам воювати, чи може то ділиш його руки сильні, коли я виходжу битися на поле, а коли погибель отсуден одверне. «Дай йому здорово до суден вернутись із цілим оружжям і цілим народом. Молився Ахілло і дій його слухав. І на одно зволив, а друге не зволив, Дав тому от суден погибель одняти, та не дав здорово з бійки повернути. І він, зливе зливши, дію, помолившись, пішов до наміту, сховав чарку в скриню. І вийшов ізнову, бо серце бажало побачити бійку троян та ахеїв. А вони з Патроклом уже виступали, щоб гордо ударить на військо троянське, і сипали разом, мов злючії оси, коли їх розсердять маленькі її діти, прибиті дорозі гніздо розкопавши. Молодість на многих чуже лихо зводить, часами проходить який подорожній, з небачки зачепить. Завзятії осе так його й опадуть, рятуючи діток. Так і Мірмідони із серцем завзятим суден висипали. Крики страшні встали. Патрокло щосили гукав на дружину Мірмідони, слуги Пільєнка Ахілла, будьте молодцями, почуйтеся в силі, щоб нам Пільєнку лучому з Аргеїв, слави роздобути і його дружині. Щоб відомо було й царю Атрієнку, що він обеславив лучого з Ахеїв. І села, і серце в кожному піднялось, пішли на троянів, і навколо суден вдарило луною от гуку Ахеїв. Тільки що трояни взріли мені Т'єнка, його і візницю у ясній збруї так душа й опала, і строї здригнули. Думали, край суден скорохід Ахілло, забув свої гніви, миром помарився, і кожний виглядав, куди б утікатий. І Патрокло перший ратищем ударив в саму середину, де найбільше було, саме коло судна та проти І вдарив пірехма, що кінних пеонів, вивів з Амідону, з широкого аксу. У плече його вдарив, і він, застогнавши, на ознак звалився. Пеони жахнулись. Патрокло завдав їм великого страху, що вбив отамана найлучшого в бою. Він визволив судна і погасив плам'я. Осмалене судно так і осталося. Трояни втікали. Данаї глибокі судна забирали. Шум великий стався. Як з гори крутої, з самої вершини, часом дій гримучий, чорну хмару здійме. і з'являться скали, і ліси, і гори, і з'явиться в небі прострінь безкінечна. Отак і Данаї, судно погасивши, стали спочивати, но бійка не тихла. Трояни от бою хоробрих ахеїв. Не разом тікали від кораблів чорних, а кидали судна тільки по неволі. Воєвода в бою різав воєводу. Славний коратищем ратищем вздогін вдарив Аріїлка, ратище на виліт, стегно прокололо і кістку пробило. І той повалився на ознак на землю. Мене лайхоробрий ударив хтоанта В в її груди і життя позбавив. Хвільєнко Амхікла здалеку завважив. Його назустріч по ногах ударив, де м'яса найбільше, і мідна, як люга, жили перервала і тьма очі вкрила. Із двох несторенків Антилох Антимна ратищем ударив самі з духовини. І він повалився. За брата озлившись, Марій в Антилоха ратищем поцілив, ставши коло трупа, ногтрасимець сильний перше в його вцілив і не промахнувся. В плече його вдарив. І рати ще остре м'ясо прокололо і кості пробило. Він об землю хропнув і тьма очі вкрила. Так то од двох братів, од двох несторенків, пішли до ереву другий Сарпідона, сини Місодара, того, що Химеру згодував лихую на людське горе. А янт Оєленко напав на клеввула, коли він спіткнувся і порішив зараз. Мечем колочастим сунув йому в шию. І меч розігрівся, і її очі вкрила смерть червона, Тамара лихая. Пенелій із ліком разом і зійшлися. вони свої миморотища пустили, і на мечі стали. Но лікон ударив того по шоломі, і меч покришився. А Пінел ударив шию попід вухо і перетяв шию, і на одній шкурі голова повисла, і жили зніміли. Мірйон Акаманта що сідав на коні, ногами підбігши, в плече його вдарив. Він упав теліжки, і очі стемніли. І домань ударив в зуби Ереманта, міть на вийшла попід самим мозком і кості пробила, побилися зуби, крівлею налились його очі ясні. І ротом, і носом пішла кров із нього, і хмара смертельна його обгорнула. Так то воювали гетьмани данайські. Як вовки з козами або баранами, Коли вони врозтіч побредуть горами, в пастуха дурного, Вовки теє бачать, і враз нападають, і деруть безсильних. Отак і Данаї з троянами бились, а тії втікали, не дбали за бійку. А Янт Здоровенний все ектора міряв ратищем ударить, но смілий до бою він щитом воловим покрив свої плечі. Лиш оком проводив ратища да стріли. Він бачив, що бійка почала мінитись. Він остався тільки рятувати дружину. Як хмара з Олімпу пуститься по небу, як дій пішле бурю в ясную погоду, так отсуден суден встали і крики, і біги. Трояни на встроях зарів отступали, Ектора з оружжям коні перенесли, Він кинув троянів за ровом глибоким. Многобистрі коні дешлів поломили І царських теліжо в рову покидали. А Патрокло гнався, кличучи Данаїв, гублячи троянів. Вони всі дороги з криками займали і збивали порох до самої хмари. Простягались коні, біжучи до міста, отсуден суден, мітів. Патрокло ж де більше збивалося військо, туди й наганявся, і храбрі під осі з теліжок летіли, теліжки валились, бо вже його коні й зарів перегнались, Тії, що Пільєнку боги дарували. Він забажав тяжко Ектора побитий, Та бистрії коні винесли од його, як чорна ястогне стогне земля під дощами, В осінню пору, коли дій із неба лиє воду сильну, злючись на тем'ягів, що силою в раді чинять суд неправий, і правду вигонять, богів не боячись, у всіх у них ріки з берегів виходять, от скал одривають каміння велике, з ревом протікають у море червоне, І людську працю нищать по дорозі. Так троянські коні з ревом утікали. Тим часом Патрокло одрізав передніх і зараз досуден знову обернув їх. Він їм не дозволив до міста втікати, він їх між рікою, суднами й стіною, почав побивати і многим оддячив. Первого Проноя він ратищем двигнув у голії груди, і той повалився, другого Хтестора і Нопвого сина, як він наклонився, ідучи на те і щось почав думать і випустив віжки. Так він, підступивши, ратищем і вдарив у правою челюсть, прогнав через зуби і так через козла і волік до себе. Як рибак на скелі, що видалась у море, тягне святу рибу ниткою та міддю, так тягнув він того з писою з І той ротом хропнув, і дух з нього вийшов. Потім Ерила каменем назустріч, у голову вдарив, і голова трісла. В шоломі тяжкому, і він повалився, і смерть душогубна по йому розлилась. Потім Амхвотера, Ерима, Епалта, Еха, Тліполема, Дамасторієнка, Іхвія, Евіппа, Пірай, Поліміла положив раз по раз на землю родючу. Сарпідон поглянув на свою дружину, побиту Патроклом, сином Менітія, гукнув на лікіян і став їх соромить. «Стид вам утікати, храбріться лікійці. Піду попитаю, хто це такий сильний, що так много лиха наробив троянам і многим хоробрим укоротив віку. І живо з оружжям скочив із таліжки. Патрокло побачив та й собі таліжки, як два кривоносих шуліки когтистих, на горі крутії з криком стали битись. То так вони з криком кинулись до бою. Аж глянув Кроненко і поболів серцем І мовив до Іри і сестри, і жінки. Лихо ж моє тяжке, се вже Сарпідону доля присудила вмерти от Патрокла. Думаю, й не знаю, що мені чинити, чи мені живого його з бійки взяти і знову в лікії родючий поставить, чи його згубити рукою патрокла. Аж йому сказала Іра Волока. Та що ж бо ти кажеш, сумний Кронієнку? Чи вже ж таки того, що мав таки вмерти, ти хочеш о смерті на світ визволяти? Роби, но не всі ми на теє пристанем, а лучше послухай, що я тобі скажу. Як ти серпідона, одійшлеш додому, так знай, що і другий із богів захоче одіслати збійки любимого сина, бо синів безсмертних немало воює прямо місто. Гнів великий буде. А скільки не любить, як не болить серце. Суди йому вмерти на тяжкій її бійці, от руки Патрокла, сина тія». Коли з нього вийде його дух та пара, нехай смерть із соном несуть його тіло туди, де лікійський народ проживає, там йому родина над тілом поставить і стовп, і могилу, бо то вдяка мертвим. І послухав батько і людський, і божий і послав із неба кривавою росу на честь свого сина, що його патрокло мав убити в Трої далеко од роду. Тільки що докупи обидва зійшлися. Патрокло одразу убив Хтрасіміла, що луччем слугою був у Сарпідона, у черево влучив і життя позбавив. А Сарпідон в його ратищем прицілив і вдарив Підаса в правую лопатку. і захропів сильний, збуваючись, духу, І хропнувся тяжко, і духу позбувся. І кинулись ті два, ярмо затріщало, І спустились віжки, як він повалився. Но автомець сильний найшов тому раду живо меч Великий вихватив отбоку боку і живо одрізав коня пристяжного, і ті рівно стали під її вішки. А ті два знову взялися до бійки. Сарпідон і знову ратищем не вцілив. Воно пролетіло понад плече ліве, його не зайняло, а кинув патрокло, так списане дарма, із рук полетіла. Вона йому встрягла в одягнене серце. І він повалився, як дуб, як тополя, як сосна висока, що на горах теслі, її підрубають, щоб строїти судно. Так він перед кіньми лежав, розтягнувшись, і скрипів зубами, дряпаючи землю. І як лев зневидна навола наскочить вола вогньового, найлучшого в стадії, і він реве тяжко в левиній пащеці. Так лікийський гетьман, звалений патроклом, Ревав тогді з серцем до своєї дружини. Главку, мій єдиний, славний отамане! Тепер тобі треба храбрість показати, і бійки бажати, коли ти хоробрий, підійми лікійських усіх отаманів, щоб за серпідона усі пішли битись, та і сам за мене ратищем побийся. Бо я тобі буду соромом і стидом повічнії віки, які з мене збрую ахеї і здіймуть при кораблях чорних. Берися ж ти добре, і поруш все військо. І смерть його очі і ніс обгорнула. То йому п'ятою наступив на груди і ще вийняв разом із плівою, і з острієм разом душу його вийняв. А там Мірмідони коней перейняли, що стали тікати, як він їх покинув. І жаль стало главку, вчувши його голос, І рвалося серце, що й сам занедужав. І він ухопився за плече пробите, Тевкар його влучив острою стрілою на стіні високій, б'ючись за дружину. Так він аполлону і почав молитись. Учуй мене, царю, в трої чи в лікії, бо всюди ти чуєш жалі чоловічі. Так і мої жалі вислухай сьогодні. Рана моя сильна, рука моя всюди біллю кров не перестала, з рани витікати, плече обімліло. Не можу ні битись, ні ратища взяти, а згинув син дії, в Сарпітон могучий, не запоміг батько рідній дитині. Запоможеш царю, зціли мою рану, здійми мої болі, подай мені силу, поможе лікіян до бійки підняти і мені самому за вбитого битись. І вчув то молитву Аполлон мисливий. Одняв біль од нього, в глибокій рани чорну кров затримав. І дав душі силу. Пізнав главко серцем і зрадів душею, що сам Бог великий вчув його молитву, і спершу лікійських підняв отаманів, щоб за Сарпідона усі ішли битись. Потім і троянських пішов до Панхтенка, до Полідаманта, і до Агінора, потім до Енея й Ектора добрався, став коло них близько і бистро промовив Екторе, ти кинув своїх побратимів. Що вони за тебе далеко від роду душі поскладають, а тобі й байдуже, вбито Сарпідона, лікського гетьмана, що правдою рядив і стерих лікію. Його от Патрокла ратищем убито. Устаньте ж ви милі, серцем осердіться, щоб з його не зняли зброї Мірмідони, бо вони озлились за своїх данаїв, що ми їх край суден безтрих погубили. І туга тяжкая на Троян напала, бо хоч він чужий був, а все ж помагав їм. Місто боронити, бо так і багато війська в його було, і сам був хоробрий. І всі пішли разом, Ектор попереду. Він тяжко озлився за смерть Сарпідона. Тим часом Патрокло підіймав Ахеїв і спершу промовив до храбрих Аянтів От тепер, Аянти, ворогам завдайте, як перш завдавали, або іще лучше. Вбив я Сарпідона, що перший на стіни ахейський вийшов. Якби його взяти та збрую і зняти, та ще й із дружини кого положити холодною міддю. Но вони й самі її до того палали, і тільки трояни, лікії й ахеї, та ще й мірмідони вистроїли строї, враз і бійка сильна встала коло трупа. Тяжко загриміло різнеє оружжя і дій казав ночі тую бійку вкрити, що бійка за сина пропащою була. Спочатку трояни побили Ахеїв і згинув непростий в війську Мірмідонським, а син Агаклія, Егіпій хоробрий, що рядив спочатку в городі водії, а потому, вбивши якогось там пана, утік до Пілія і славної Хетти. Вони і послали його із Ахіллом в Іліон широкий з троянами битись. Його коло трупа у голову Ектор каменем і вдарив, і голова трісла в шоломі важкому. Він упав на трупа, і смерть душогубна на його пролилась. Пожалів Патрокло, що товариш згинув, скочив із передніх, як той яструб хижий, що пуститься бити шпаків або галок, так і те патрокле вдарив на лікіян, та на троян вдарив, озлившись за друга, і вдарив Ственела, сина їх теменя, мене по шиї і перервав жили. Екторі трояни добре подалися. Як рати ще довге може пролетіти, коли його кине чоловік на виграх, або в бійці кине на ворогів лютих, так троє незбиті збиті назад подалися. Но Главко, хоробрий отаман Лікійський, разом обернувся і вбив Вахтихлія. халконвого сина, що, живши в Алладі, великим багатством давив Мірмідонів. Главко його в груди ратищем ударив, Разом обернувшись, як той мав догнатий. І він повалився. По нім затужили хоробрі ахеї, трояни зраділи, і купою збились кругом його тіла. Но й ахеї сильні сильно наступали, і Мірівон перший убив Лаогона, сина Онітора, що був попом вірним в ідійського дія і мався за бога. Він його ударив в челюсть попід вухо, і дух з його вийшов, і тьма його вкрила. Еней у Мір'йона ратищем прицілив. Думав його вбити, закритого щитом. Но він теє вглянув і міді вхилився, назад перегнувшись, і рати ще довге в землю закопалось і довго тремтіло, поки в нім не згасла ярієва сила. Анхізова клюга в землі трепетала, вона з рук могучих дарма пролетіла. І Еней озлився і в злості промовив Танцюй, мірівоне, а мідь моя живо тебе проколола, якби я поцілив. Аж до його мовив вон хоробрий. Трудно тобі буде, хоробрий Енею, всіх людей побитих, хто на тебе вийде. А відомо теє, що і ти смертельний, і щоб я й тебе лиш ратищем поцілив, так дарма, що сильний і кріпкий на руки, дав би й мені славу, а не веду душу. Аж до його мовив славний Мінітьєнко. Мірйони хоробрий. Що ж ти розмовляєш? Скільки не ганьби їх, а певно, трояни трупа не покинуть. Поки хто не згине, мова добра в раді, а на війні руки треба лучше битись, а не розмовляти. І сам попереду, а той за ним слідом, як стукот великий по горах високих, чується далеко, коли ліс рубають, то так по долині розходився греміт от кріпкої міді та щитів волових, що по них мечами й ратищами били. Трудно Сарпідона і пізнати було, так він був стрілами. Порохом та кров'ю з голови покритий по самій п'ятий, а ті, коло його, як мухи в оборі, що гудуть навколо гладущиків повних, в весінньою пору, як молоко доять, так ті коло його, і сам дії з неба очей своїх ясних збійки не одводив, і довго дивився і думкою думав що ж йому робити з смертею Патрокла, чи так йому дати, щоб на цьому ж бою коло Сарпідона його убив Ектор. Точеною міддю, і взяв його збрую, чи ще йому дати трохи погуляти? І та йому дума лучшою здалася, щоби храбрий чура Піль'єнка Ахілла, Ектора троянів одігнав іще раз до самого міста і погубив многих, і Ектору разом послав страх на серце. Він став на теліжку і сам став тікати, і звати троянів, бо знав дія волю. Не встояли й ліки, і ті утікали. Бачачи, що цар їх у серце пробитий, і трупами вкритий, бо вбито немало, як підняв Кроненко бійку коло його, І ті зняли збрую з плечей Сарпідона, мідяну, хорошу, і тій дружині казав мені Тієнко на судна однести. А дій, хмарозброєць, мовив Аполлону Іди, Аполлоне, у три кров червону, з рани Сарпідона, занеси далеко, і там омий тіло. Намасти духами, надягне на його одежу пахучу і пошли послами з роду близнюками, смертею і соном, щоб його занесли, туди де лікійський народ проживає. Там йому родина над тілом поставить і стовп, і могилу, бо то вдяка мертвим. І послухав батька Аполлон мисливий, пішов з гори Іди на поле криваве, Утер кров червону з рани Сарпідона і поніс далеко. І там обмив тіло і намастив миром, одягнув пахуче і послав послами зроду близнюками, смертею і соном, щоб вони занесли туди, де лікійський народ проживає. Патрокло, звелівши коней поганяти, гнав на своє лихо троян та лікієн, щоб дурень послухав ради Пілієнка, може, і утік він від чорної смерті. Та дієва воля сильніша за людську. Він сильного спудить і силу одійме, дарма що на бійку і сам підіймає, так і в його грудях він підійняв силу. Кого ж ти вбив спершу, кого й наостанку, поки тебе боги на смерть не позвали, а спершу Адриста, Автона, Ехекла, Перма, Епістора, та ще й Меланіппа, під Еласа, Мула і Піларта все вбиті, а другі пустилися в розтіч». Отак би Ахеї трою і забрали, з під руки Патрокла, бо він сильно бився, щоб тільки на башту не став Аполлон сам, та тим не зломислив, троян не посилив, бо тричі Патрокло на стіну вилазив, і Аполлон тричі спихав його з неї, божою рукою у щит його б'ючи. Коли ж у четверте він на стіну скочив, до його озвавшись, Аполлон промовив «Одійде патрокле. На тобі судилось троянське місто ратищем узяти, судилось Ахілу, кращому за тебе. Мовив, і Патрокло одійшов од міста, боячися гніву бога Аполлона. Ектор стояв кіньми у скейській брамі і думав, чи битись до війська, вернувшись, чи військо збирати в місті за стінами? Коли ж він так думав, прийшов Аполлон сам і став коло його постаті Асія. Що був рідним дядьком Ектора самого і братом Екави, а сином Деманта, і жив у Кригії край річки Сангару. Аполлон, син дія, до його і мовив Чого кинув бійку, не слід так робити. Коли б я був тільки сильніший за тебе, то гді б то від страху кинувся втікати. Тепер на патро клажени свої коні, може, Бог поможе і його побити. Мовив Бог і здимів помеже народом. А могучий Ектор казав Кевріону коней розганяти, Аполлон тим часом розсіював смуту по війську Аргейським і буде до слави Ектора й троянів. І Ектор погнався і не бив Данаїв, він розігнав коні прямо на Патрокла. Но Патрокло живо скочив із теліжки, ратище праву, а в ліву руку схопив камінь острий, насилу обнявши, і кинув недарма. Камінь розлетівся. І вдарив візницю славного кеврона, зліва пріаменка. Він як держав вішки, так його по каменем і вдарив. І здер йому брови і перебив кості, і очі під ноги на землю упали. І він, мов нерець, той, полетів стеліжки, і враз через кості душа з його вийшла. Із нього, сміючись, Патрокло промовив Що за хлопець жвавий, та як же й неряє. Бути б йому тільки на рибному морі, так він би з койками міг би годувати, неряючи судна і в самою бурю, на полі із коней і то ще неряє, так у троян знати є нирці хороші. І на Кевріона, як лев напустився, щоб його в оборі вдарять попід груди, і буйна я сила його погубляє. Так на Кевріона патрокло пустився, но і ектор сильний скочив із те і над Кевріоном, як тії два леви, що на горах б'ються за вбитою сарну, обидва голодні, вони сильно б'ються. Так над Кевріоном тих два отамани, Патрокл Маніт'єнко і Ектор Могучий один на другого мідею грозились. І Ектор ізціпив за голову трупа, Патрокло за ноги і крайних страшною трояний Данаї бійку розпочали. Як евір із нотом на горній вершині разом із Біжаця, і стануть трощити ясені і буки, дарен твердошкурий. Одна в другу б'ються, жила віти, з шумом превеликим і ломляться з тріском. Так билися разом трояни й Ахеї, і ніхто не думав з поля утікати. Много впало ратищ кругом Кевріона, много стріл злетіло, пущених із лука, і щитів немало кріпкеє каміння, над ним потрощило. А він, славний слави, лежав межи ними і забув за коней. І поки не стало сонце на полудень, поти рівно бились, і народ валявся. Но як стало сонце к вечеру склоняться, так стали ахеї троян замагати, і з підстріл троянських взяли Кевріона і пишною збрую з плечей його зняли. Ірину потрокло на гибель троянів, і тричі вривався з криком превеликим, і тричі по дев'ять вбивав отаманів. Коли ж ти в четвер теренувся, Патрокле, тогді і твоя вже настала кончина, бо на тебе вийшов Аполлон могучий. Патрокло не бачив стосильного бога. Він ішов до його туманом закритий. І став йому ззаду і вдарив у спину кріпкою рукою, в очах потемніло, і з голови шолом збив Аполлон сильний, і мідяний шолом з дзвоном покотився, під кінські копита і там обвалявся. Порохом і кров'ю. Перше не судилось шоломові сьому в поросі валятись, бо він чоло красив храброго ахілла, а тепер судив дій Ектору носити, бо близька вже була і його погибель. В руках його трісло, гратище велике, кріпкеє, тяжкеє, заковане міддю, і щит превисокий з плечей повалився і розпустив броню Аполло на йому, і серце зімліло. І жили, зніміли, став він як заритий, і ратищем острим вдарив його ззаду Дарданен хоробрий. Евхворвій панхтенко, що був і візниця, і ратишник сильний, і жвавий на ноги. Він двадцять доразу побив отаманів, ще лиш як учився битися з теліжки. Ноісей, патрокле, не збив тебе разом. Він знову от тебе отскочив до війська, вирвавши із рани ратище кленове. Не смів на Патрокла і голого стати, І патрокло, богом і ратищем збитий, почав отступати, тікаючи смерті. Ектор, як завважив храброго патрокла, що він отступає, проколений міддю, пробіг через військо і ратищем вдарив, в самі з духовини і прогнав на виліт. Хропнувся патрокло, Ахеї здригнули. Як Лев, злютувавшись, кабана вбиває. Як стане з ним битись на горі крутії, за воду мілкую, обидва жажденні, і Лев, заморивши кабана, вбиває, так і в тієнка, що погубив многих, Ектор Пріаменко душу одіймає. І живо, хвалячись, почав говорити Мабуть, місто взяти думав Тебатрокле, і жінок троянських у полон побрати, і на суднах взяти в свою рідну землю. Но за ними дурню і Ектора коні по полю літають. І я сам за ними з троянами б'юся, щоб їх заступити. І тебе, патрокле, їстимуть ворони. Не прийшов вахілу тебе рятувати. А як слав на бійку, то знать тобі мовив не приходь, Патрокла до суден глибоких, аж поки по грудях Ектора самого не проб'єш сорочки, залитої кров'ю. І він тобі мовив, а ти й повірив. Аж Патрокло, сильний, вмираючи, мовив Екторе, хвалися. Аполлон Кроненком тобі славу дали, а мене побили. Вони з плеча мого збрую іздійняли, а так їх як сам ти, щоби двадцять стало, всі б вони пропали одратища мого. Була мене й доля, і літин син сильний, і Евхворг хоробрий, а ти уже третій. Но і ти послухай, що я тобі скажу. Недовго і сам ти проживеш на світі. Смерть твоя з марою стоїть за плечима. І живо заморить рукою Ахілла. І кінець смертельний урвав його мову. Душа з його вийшла і пішла к невиду, жаліючи сили й віку молодого. Аж Ектор до його і вмерлого мовив Та що ти, патрокле, так мені віщуєш? Кому ти є знати, чи я, чи Ахілло одратища мого позбудеться духу? І мовив, і трупа наступив п'ятою. І ратище вирвав, аж повернув трупа. І зараз спустився за автомедонтом, виборним слугою сильного ахілла, но його унесли ті бистрії коні, що боги пілію на дар дарували.